Дивимося всі числа. Світ сприймаєш наче. Він здається чесним, справедливим. Здається, що жорстокими бувають тільки діти. Потім виростаєш і розумієш, що дорослі ще гірше за дітей. Але ту мить, коли сам стаєш дорослим, не помічаєш. А коли стаєш поганим, тим більше. Здорово. Що, гроші навіть позичиш? Німо. А ну йди сюди. Ти що чуєш? Безсмертний нас. Пацан зі мною. Ти ще раз не спрошу. Треба буде ствол, косар і запасна обойма. Тим падінь на людей попер. Животне, блядь. Людина має бути сильна. Людина має захищатися. Ти свинен, блядь. Пацани, це не тільки кулаки до пушки. Це ще й. Ти хоч мився після своїх сучок. Скажи, що мені робити? І перестав відчувати себе людиною. Я наче